Правоохоронці взялися за лісничого браконьєра із Рахівщини. Протягом останніх днів у ЗМІ поширена інформація про працівника лісництва, який разом із сином відстрілював у Карпатах червонокнижну рись та тетерука. За фактом незаконного полювання на території Закарпатської області розпочали кримінальне провадження, повідомляє прес-секретар прокуратури області Вікторія Попович. Державне агентство лісових ресурсів почало своє службове розслідування щодо можливого відстрілу тварин, занесених до Червоної книги України, лісничим на Закарпатті. Ми знаємо, що ці види знаходяться на межі зникнення, і вони тому і занесені до Червоної книги, і полювання на них є забороненим. І це є частина перша статті 248 Кримінального кодексу України. Саме за цією статтею було розпочато кримінальне провадження за вказаним фактом. Всі матеріали з інтернет-видання, також фото, докази долучені до матеріалів кримінального провадження. На даний час це кримінальне провадження передано до слідчого відділу прокуратури Закарпатської області в зв'язку з тим, що це є лісівник, браконьєр. І враховуючи те, що також з'явилася інформація, вже підтверджена паном Ляшком, що він також є і депутатом, членом його фракції. А в зв'язку з цим, при наявності необхідних доказів, оголошувати про підозру йому за законом повинен прокурор області.